7 жовтня 2014 року створилася з ініціативи волонтерів самооборони Тетяни Дмитрівни Климчук та отця Михайла, було створено волонтерське об'єднання «Обласний координаційний центр допомоги учасникам АТО». За цей рік з волонтерського об'єднання ми стали громадською організацією, яка носить назву «Волинський координаційний центр допомоги учасникам АТО». На початку жовтня було створено 5 відділів, які мали таку назву: відділ розшуку пропавших безвісти звільнення полонених, юридичний відділ, відділ допомоги пораненим бійцям та їх сім'ям, відділ допомоги сім'ям загиблих і логістичний відділ. За цей рік волонтерами зроблено дуже багато. Основне надбання, яке створив наш координаційний центр, це база. Ви бачите, що ми намагаємося гроші зібрати на власні потреби, організовуючи акції чи долучаючись до акцій своїх партнерів, з якими ми співпрацюємо. Ми чесно виконуємо свою роботу і звітуємо про це на власній сторінці в Фейсбуці і на сторінці в групі «Волинцос АТО». За весь час роботи через координаційний центр допомоги учасникам АТО пройшла досить така значна, як ми виявилися, потім вже перерахували сума. Це 708 тисяч 155 гривень 51 копійка. Наш відділ був створений в зв'язку з якоюсь хоч необхідністю облікувати велику кількість поранених, які були в серпні-вересні минулого року, і хоч якось систематизувати ту допомогу, яку ми надавали. Так підрахували, що наша допомога саме пораненим становила десь в межах 82 тисячі гривень. Вже 90. Вже 90, так, дорахували. Значить, основну частину коштів нам передав апеляційний суд, наші сусіди. Передавала громада з міста Німен з Франції 200 євро. Також багато людей просто приходили, кидали в скриньку. Для особливо важких бійців ми оголошували збір коштів і нам надходили кошти чи на рахунок, чи просто люди приносили, передавали. І зараз наш відділ, дякувати Богу, що немає такої кількості поранених, і дай Боже, щоб це все закінчилося. Наш відділ реформував трохи свою роботу, дівчата мають трошечки інші напрямки. І наша задача тепер навчити бійців свої дії координувати, свої дії не просто просити, а навчитись добиватися своїх прав.